Джерелом чадного газу може стати будь-який газовий опалювальний чи нагрівальний прилад – піч, колонка, котел. Взимку кількість випадків отруєння чадним газом стрімко зростає. 6 числа в Теребовлянському районі, самому місті Теребовлі, від отруєння чадним газом постраждало четверо людей. Це 4 дівчинки, 3 96-го, 1 94-го року народження, які розпалювали піч газом, наявна піч мала тріщини, і внаслідок виходу продуктів з горіння ці діти отруїлися чадним газом. Вони перебувають в лікарні, стан їх задовільний, і по інформації лікарів, сьогодні їх повинні виписати з лікарні вже по місці проживання. Симптоми отруєння чадним газом – головний біль, нудота, задуха, потьмарення свідомості, м'язова слабкість, червоний колір обличчя. Тривала дія чадного газу може призвести до смерті. Основні причини отруєння чадним газом – відсутність вентиляції, несправність димовентиляційних каналів, небезпечне користування газовими приладами, а також порушення правил експлуатації пічного опалення. В першу чергу має бути справна піч, яким користується, вона не повинна мати тріщин, димарі не повинні мати тріщин, сама кладка печей також відповідно справна, без тріщин, дотриматися необхідно опалювального періоду, опалювального сезону, самперед це очистка димовентиляційних каналів та димарів. Печі, які працюють на твердому або на рідкому паливі, чистяться не менше 3 разів на місяць і перед початком опалювального сезону. Печі, які працюють постійно, чистка димарів і вентиляційних каналів проводиться що 2 місяці для того, щоб правильно очистити піч і використовувати та користуватися.